все, що правильно кажеш, популізм, все, що правильно робиш, піар. Що зараз відбувається? Українцям намагаються всунути кота у мішку. Меморандум з Міжнародним валютним фондом, який передбачає багато вкрай негативних для українців речей. Радикальна партія категорично проти. Це продаж землі, це підвищення пенсійного віку, це скасування нашого законопроекту про заборону експорту лісу-кругляка з української території. І просто, а що лишається казати Данилюку, як звинувачувати в піарі, коли їм правда очі коли? Саме тому ми подали до суду і вимагаємо оприлюдити меморандум. Але ж насправді це процедура, навіть ми з'ясували. Ви не могли не знати. Ви досить досвідчені, розумні. Ніколи не повірю, що не знали, що оприлюднюється проект меморандуму лише після того, як його публікує МВФ, тобто після засідання Ради директорів. Так МВФ його не публікує, тому що, очевидно, є негласне зобов'язання нашої влади, Мінфіну, що вони будуть максимально приховувати цю інформацію. МВФ не зацікавлено, бо вони завдяки діям нашої влади бачать Україну на даному етапі сировинною країною.